У Запоріжжі презентували літак-розвідник, який волонтери передали військовим. Безпілотник має назву «Хорт» та працюватиме на запорізькому напрямку. Допомагатиме українським військовим виявляти ворожу техніку. Літак коштує 2 мільйони гривень, які волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих. За першим польотом розвідувальної пташки спостерігав Денис Розенков. Лічені хвилини на розвантаження, складання та налаштування. І безпілотник готовий до виконання бойових завдань. Пташку вже назвали «Хорт». Виготовили безпілотник у Нідерландах. Його вартість – 55 тисяч євро. Таку суму волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих. Це літак, на який збирали все суспільство Запоріжжя. І дуже швидко, десь за тиждень, ми зібрали майже 2 мільйони гривень і придбали цей літак. Виробники навчили пілотів аеророзвідників керувати безпілотником. Весь процес придбання, і потім процес навчання, і процес онлайн-навчання військові заздалегідь. І до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний. І це не іграшка. Він виглядає, можливо, так просто, але наразі це дуже складна техніка. На відміну від більшості безпілотників, цей залітає вертикально. Він майже безшумний. А завдяки європейським комплектуючим, ще й непомітний ворожим системам радіоелектронної боротьби. Я літав і літаю і на коптерах, і на звичайних крилах, які запускаються з катапульти. І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є у нас в армії, в таку погоду не можуть літати. За словами військових, цей безпілотник може літати під час дощу, снігу, добре протистоїть поривам вітру. Злітає на висоту 5 кілометрів і працює на відстані до півсотні кілометрів. Розвідувальні дані «Хорт» передає онлайн. Українські захисники кажуть, пташка виявлятиме ворожу техніку, зокрема й російські системи С-300. Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом. Тобто в таку погоду його, в принципі, можна підняти високо, працювати зумом, знаходити ворога, і його не буде видно. У разі, якщо безпілотник втратить контакт з оператором, він може продовжувати працювати в автономному режимі, після чого самостійно повертається на місце запуску. При цьому комп'ютерне устаткування «Хорта» має кілька ступенів захисту. Повністю зашифровано в нього комп'ютер, який стоїть всередині, він також зашифрований. Для того, щоб считати з нього щось, треба криптографічний ключ, який є тільки у оператора. Найближчим часом «Хорт» вирушить працювати на передовій запорізького напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.